спровокував конфлікт, дістав пістолет та усіх постріляв. Саме так, за даними прокуратури, розгорталися події у гідропарку пізно ввечері 1 травня. Ініціатор сутички – міліціонер з Дергачівського райвідділу, старший лейтенант. По мотивам явного неуваження к обществу, игнорируя общеприйнятые правила поведения среди людей, находясь в состоянии алкогольного опьянения, беспричинно в ходе внезапно возникшего конфликта применил оружие травматического действия, пистолет ПМР калибра 9 мм, выстрелив 5 раз в сторону отдыхающих. Навіть 4 рази влучив у спини двох чоловіків. Постраждалих, з якими травмами в прокуратурі не уточнюють, доправили до лікарні. А міліціонера за кілька днів звільнили. Зараз прокуратура Київського району розбирається в деталях інциденту. У відношенні колишнього правоохоронця порушено кримінальну справу за статтею «Хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї». Також під час слідства, кажуть в прокуратурі, буде дана оцінка тому, що чоловік знаходився за кермом у нетверезому стані. З однією жертвою міліцейського свавілля новинам АТН вдалося зв'язатися. Але чоловік відмовився щось коментувати, тому що, за його словами, усі питання зі своїм нападником та міліцією він вже вирішив. Галина Шподерова, Дмитро Семенов, агентство телевидения новості.